Що українські зброярі показали в Індії? Яким є сухий пайок воїна Донбасу? Кому замовили 500 зеніток ЗУ-23-2? Який автомобіль показали білоруси? Та для кого у Шанхаї побудували корабель? Цього тижня військове телебачення України запустило 2 нових щотижневих телепроєкти. Інформаційний «Армія сьогодні» та програму інтерв'ю «11 запитань» із відомими українцями. Тож, окрім техніки війни, про війська та воїна, маєте змогу дивитись ще й цей гідний контент. А тепер перейдемо до зброярських новин України за тиждень, що минув. Міністр оборони України Андрій Таран на чолі української делегації цього тижня взяв участь в офіційному відкритті 13-ї міжнародної виставки авіакосмічної та оборонної промисловості «Аеро Індія-2021». Виставковий стенд України, на якому представлені державні підприємства «Спецтехноекспорт», «Антонов» та «ФЕТ», доповнює президентський літак Ан-148. Серед основних продуктів, які презентують іноземним партнерам українські зброярі, транспортний літак Ан-178, багатоцільовий транспортний літак Ан-132, безпілотний літальний апарат PD-2, ракетний комплекс «Вільха», радіолокаційна станція 90К-6Е та авіаційна керована ракета класу повітря-повітря Р-27. Приватній компанії «Українська бронетехніка» надійшов запит від іноземних замовників на виготовлення та постачання 500 зенітних установок ЗУ-23-2. На такий результат компанія вийшла завдяки освоєнню виробництва зенітних установок та агрегатів до них. Як зазначають у компанії, робота над виготовленням та вдосконаленням ЗУ-23-2 є дуже перспективною, оскільки зенітка перебуває на озброєнні армій десятків країн світу і потребує заміни через зношеність обладнання чи стволів, або ж збільшення кількості в структурі військ. Державний концерн «Укроборонпром» та акціонерне товариство «Завод Маяк» презентували модернізовану версію 120-мм міномета М120-15 «Молот». Він став легшим та мобільнішим, отримав досконалішу опорну плиту, завдяки чому використовуватиметься не тільки на ґрунті, а й на твердих штучних поверхнях. Був виготовлений новий запобіжник подвійного заряджання, тобто так звана коронка. До того ж, «Молот» має захист від іржі або деформації через перегрівання. Нагадаємо, попередня версія призвела до загибелі кількох військовослужбовців Збройних сил України. Партія французьких автомашин Peugeot 301 седан класу B+, надійшла на службу до Національної поліції України. На автотехніку встановлено спецсигнали, засоби зв'язку, нанесені відомчі знаки і емблеми. 301 комплектується 2 варіантами бензинових двигунів. 1,2 літра потужністю 82 кінських сил, а також 1,6-літровим, що видає 115 конячок. У базове оснащення входять антиблокувальна система ESP, система допомоги при екстреному гальмуванні та 4 подушки безпеки. Кузов автомобілів 301 типу 4-дверний седан, несної конструкції, суцільно-металічний. Київська митниця в міжнародному поштовому відправленні до М'янми виявили деталь винищувача. У бандеролі від киянина була автономна кермова машина АРМ-150М для управління та тангажу багатоцільового винищувача 4-го покоління МіГ-29. Відзначається, що бойова і спеціальна військова техніка не може перебувати у власності громадян, а вивезення таких приладів можливе тільки за наявності відповідного дозволу або висновку Держекспортконтролю. До району проведення операції Об'єднаних сил прибуло декілька вантажівок з гуманітарною допомогою загальною масою 150 тонн. Їх адресовано медичним закладам Луганщини, дитячим інтернатам та мешканцям населених пунктів, які постраждали внаслідок пожеж поблизу лінії розмежування. Таку підтримку надав німецький благодійний фонд «Гайд». Доброчинці надіслали медичне обладнання, реанімаційні ліжка, перев'язувальні і будівельні матеріали, меблі та одяг. Поліцейські Маріуполя виявили схрон боєприпасів в одній із занедбаних будівель. Серед вилученого понад 1600 гранат РГД-5 та Ф-1, 2000 освітлювальних ракет та 1060 запалів, 2 великокаліберних стволи та 61 пістолет Макарова, а також 124 ящики патронів калібру 7,62 та 14,5. До речі, Служба безпеки України виявила у Донецькій області прихований арсенал із військовими засобами ураження. Звідти вилучено понад 40 снарядів до протитанкового гранатомета ПГ-9 та 43 стартові порохові заряди ПГ-15П. Також сапери знешкодили розтяжку, яка була встановлена на вході до схрону. Нещодавно наш колега повернувся з ротації в рамках операції Об'єднаних сил і каже, що забезпечення харчами там розмаїте. Окрім основних продуктів, є екзотичні фрукти, йогурти, шоколад тощо. Мовляв, якби не дружина та мала дитина, ще б там залишився.
Тож наш Юрій Стоянський вирішив дослідити тему харчування українських воїнів на Донбасі. З початку 2021 року 100% військовослужбовців харчуються за каталогом. Відтепер підрядні компанії відповідальні за весь комплекс питань від закупівлі продуктів до їх приготування і прибирання. Такий підхід звільнив командирів від організації нарядів на кухню, а солдатів від виконання невластивих для них функцій. Нова система полегшила життя армійцям як у пунктах постійної дислокації, так і в районі проведення ОС. В районі бойових дій по каталогу продуктів проблем на даний час в мене не було. Продукти підвозяться регулярно, один раз на 7 днів. Є великий асортимент. Якщо, звісно, зрівнити з аутсорсингом, то, на мою думку і на думку військовослужбовців, з якими я спілкуюся з усіма, і на передній лінії каталог продуктів лучше. Більший асортимент – це як ошийок, це лопатка. А саме головне, що воно все йде без кістки, без шкури, йде свіже, заморожене, охолоджене м'ясо. Є фрукти, вітаміни, особливо коли зима, є лимон, вони п'ють чай з лимоном, менше хворіють. Кухарі готують їжу з асортименту продуктів, в якому близько 500 найменувань. Послуга із забезпечення харчування на одну особу становить приблизно 85 гривень. Для військовиків, які виконують завдання в районі проведення операції Об'єднаних сил, застосовується підвищена норма з коефіцієнтом 1,2. Тобто меню одного військовослужбовця в районі ОС обходиться на 20% дорожче, ніж у пункті постійної дислокації. Так як у нас складається розкладка меню, і є побажання військовослужбовців, що вони бажають, що вони не бажають. Це все враховується. Отримуємо продукти, їздимо в бригаду. Після того, як прибули, отримали в бригаді продукти, приїхали вже в своє місце розташування. Ці продукти роздаємо по підрозділам. Командири підрозділів дають кількість особового складу, що в них харчуються. На певну кількість особового складу ми роздаємо всі продукти по підрозділам. Також у районі проведення операції Об'єднаних сил передбачена норма з додатковим отриманням продовольства. Діє вона, наприклад, на нульових рубежах, де не можна розгорнути стаціонарну їдальню або в підрозділах, до складу яких входить менше 20 осіб. Тоді за приготування їжі беруться військові кухарі. Цікаво людям зробити салатики, якісь нові туди і зелені, ту саму кукурузку, ті самі крабові палички. Воно цікаве хлопцям. Побалувати один день таке, другий таке. Да, воно дуже нам сподобалось. Хлопці були у захваті, різноманітні м'яса, була і свинина, і курятина, і говядина. Для особливих випадків Центральне управління продовольчого забезпечення тилу разом з Головним управлінням супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України розробили новий сухпай 10-ї норми. Він розрахований на разове приймання їжі. Таким пайком забезпечуватимуть військовослужбовців під час виконання короткочасних бойових завдань, переміщення підрозділу, навчання тощо. Випадки, які можуть бути. Розгруз команда їде завантажити боєприпаси. Вони пообідали, ввечері вони завантажили автомобіль і виїхали. На вечері вони вже не встигають. Вони повечеряли даної 10-ї норми. Інші випадки, коли є окремі переміщення військовослужбовців, в таких випадках використовується даний пайок. Тож зараз у Збройних силах України є два види сухих пайків. 15-та норма, введена у 2016 році, і застаріла 10-та. Тому оновлений сухий пайок для разового приймання їжі на часі. Його виготовлення ще триває. Задача командування сил логістики – це надання заявки до Департаменту державних закупівель стосовно кількості цих раціонів або сухого пайку, яке буде доставлено до центральних баз складів і потім до військ, які виконують ті чи інші завдання, як в зоні операції Об'єднаних сил, так і на полігонах або під час шляху прямування до тих чи інших місць. Відпрацьовується заявка, яка буде сформована відповідно потреби Збройних сил та надана до департаменту. Потім буде здійснена процедура закупівель і після цього будуть поставлені війська. В основній страві сухпайка оновленої 10-ї норми збільшений вміст м'яса і нові 24 раціони. На відміну від старої норми, в одноразовому пайку їжа ергономічно розташована у зручних реторт-пакетах. Це більше ніж достатньо для того, щоб військовослужбовець міг насититися. Є паштет печінковий, це цілісність
шматки м'яса. Загальна вага м'ясних страв тут складає 100 грам консерви м'ясної, 50 грам у другій обідній страві і 60 грам паштета. Реформа харчування у Збройних силах України тривала 6 років. Як наслідок, на солдатському столі і в сухому пайку урізноманітнено страви. Збільшилась і кількість, і якість їжі. У раціоні з'явилися фрукти. Харчування за каталогом, до якого так довго йшла українська армія, це не тільки наїдки на вибір, а й формування меню з врахуванням вподобань самих військових, як в арміях країн НАТО. У Міністерстві оборони та Збройних силах України запроваджено вже 292 стандарти і документи НАТО. Ще 52 станаги мають інтегрувати в українському війську до 2025 року. І цим наша робота із наближення до Північно-Атлантичного альянсу не обмежується. Так починаємо блок новин оборонно-промислової сфери світу за тиждень, що минув. Мінський завод колісних тягачів продемонстрував тактичний автомобіль М3КТ 550-130 з правим розташуванням рульового колеса. Автомобіль призначений для перевезення особового складу і транспортування різних вантажів. Він двовісний з колісною формулою 4х4 і обладнаний парою паливних баків по 190 літрів. Новинка має двомісну кабіну, розташовану над силовим агрегатом, платформу з тентом і відкидним заднім бортом. Вантажність становить до 5000 кілограмів. Стаціонарно встановлено лебідку з підвищеним до 7 тонн тяговим зусиллям. Народно-визвольна армія Китаю отримала першу партію легких танків Т-15. Ці бойові машини озброєні гарматами калібру 105 мм, а їх силова установка дозволяє вести бойові дії у гірській місцевості. Машина має повну масу 36 тонн, екіпаж 3 особи. Швидкість руху панцерника становить до 70 км на годину по шосе. Потужність силової установки 1000 кінських сил. Т-15 може долати рів завширшки 2,7 метра і брід завглибшки до 1,1 метра. Скільки надійшло танків, невідомо. Поставка Т-15 є одним із елементів підготовки Китаю до можливої війни з Індією. В Шанхаї спустили на воду третій універсальний десантний корабель класу тип 075, призначений для військово-морських сил КНР. Розробка кораблів цього класу почалася у 2011 році. Всього ВМС Китаю замовили 8 таких суден. Водотонажність УДК сягає 36 тисяч тонн. Корабель зможе брати на борт до 28 вертольотів. Для власного захисту його, ймовірно, озброїть 30-мм арткомплексами APG-11 і зенітними ракетами HHQ-10. На міжнародній авіаційно-космічній виставці Аеро Індія 2021, що відбулася 3 лютого 2021 року в Бангалорі, індійське державне об'єднання Hindustan Aeronautics Limited показало повнорозмірний макет безпілотного летального апарата Warrior. Його максимальна злітна вага 1300 кг, дальність польоту до 800 км. Воїн призначений для взаємодії з винищувачами HAL Tejas. До речі, в Індії відкрили новий завод для виробництва літаків Tejas національної розробки, який зможе за рік випускати 16 машин. Корпорація Boeing повідомила, що 2 лютого 2021 року перший політ здійснив перший побудований на її підприємстві в Сент-Луісі багатофункціональний винищувач Boeing F-15EX. Він являє собою новітню модифікацію відомого винищувача 4-го покоління F-15 Eagle. Перші 2 літаки F-15EX передадуть ВПС США наприкінці першого кварталу 2021 року. За планами, повітряне судно також братиме участь в тендері ВПС Індії на закупівлю 144 нових винищувачів. Наступного разу дізнаєтесь про ударні безпілотники української розробки. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.